Щиросердне зізнання у Києві біля посольства Російської Федерації з'явилися плакати з портретами московицьких дипломатів та написами «Крим – це Україна». Утім, це не сумління прокинулося в головах росіян. Анонімну акцію невідомі патріоти зорганізували на згадку про 7-му річницю псевдореферендуму, який відбувся під дулами російських автоматників у вже окупованому тоді Криму. Жодна з цивілізованих країн анексії українського півострова не визнає, але організатори акції вирішили привернути увагу до тої дати і наклеїли плакати ще й біля 12 посольств інших країн та поблизу будинків, де мешкають посланці країни-агресора. Знімали. Скажіть, вірите в те, що каяття є в російських дипломатів? Не вірю. Бо він не дипломат, подивіться на нього. Це військова якась пика,